Всім привіт на каналі Тимур11ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник Слобака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали 15-ту частину місяця грудня. Сьогодні нас чекає 16-та і вже фінальна частина цього місяця. Ну що, поїхали? Різдво. Коли я прокинувся сьогодні вранці, мені аж не вірилось, що настало Різдво. А я у себе вдома з електрикою та з опаленням і не тікав від поліції. Я спустився донизу подивитися, чи є щось під ялинкою, та з жахом бачив, що там немає жодного подарунка. Спершу я подовжив цьому вийти на розвідник Санти, та що він розподякав про ту халепу, в яку він щодавно вскочив, але за кілька хвилин на неї зійшла мама та сказала мені, що Санта прийшов минулої ночі та залишив наші подарунки в гаражі. Мама сказала, що буря добряче перебила Санті графік, та що йому не стало часу на загортання подарунків, і він натомість просто поклав їх у пакети на сміття. Мені це здалося не надто логічним, але тоді я був радий, що взагалі отримую якісь подарунки. Зійшов низ решта родини, і мама сказала, що ми можемо повеселитися, лізучи рукою у пакети на сміття, вгадуючи, що в нас за подарунки. Насправді це було не те, але тато, гадаю, був цілком задоволений, що йому не треба було перебирати обгорткою папір. Закінчивши з подарунками у сміттєвому пакеті, мама вручила мені загорнутий подарунок, який, як вона сказала, був від неї. Це був мій графічний роман «Вежа друїдів», тож я дещо заплутався. Мама сказала, що їй було соромно, це підробка автографа Кенні Кітату, тож вона кілька тижнів тому довідалась, де він влаштує зустріч, і цього разу постаралася, щоб мені насправді підписали книжку. Вона сказала, що мусила простояти у черзі 3 години, та була рада зробити це для мене. Втім, якщо судити з того, що написано в моїй книжці, тепер я підозрюю, що Кенні Кітату нарочив мого імені як слід. Моєму найбільшому фанові, Грегові. Сподіваюся, що можу знайти багатія на ім'я Грейх, якому дуже подобається графічний роман, щоб можна було продати книжку за купу грошей. Родрику держав невеличкий барабан і барабанні палички, а мені дісталось кілька іграшок і пару кросівок. Хоча мама й навчила мені вчора зав'язувати шнурки, він стається все одно воліє, щоб це за нього робила вона. Після того, як ми подгортали подарунки, мама сказала, що час їхати до церкви, і я сказав їй, що ми не можемо поїхати, бо не маємо чистого одягу, а тоді вона витягнула 3 останні подарунки. Хлопці Санта приніс вам усім по светру з вирізом. Мені дуже подобається проводити Різдво у піжамі, а щойно вдягаєш парадний одяг, починає здаватися, ніби воно скінчилось, тож я вирішив натягнути одяг на піжаму та роздягнутись, щойно ми повернемось додому. Проте вдягнути фланелеву піжаму під вельветові штани та светр із вирізом на 2 години службу було помилкою. Після того, як ми повернулися в церкву додому, я йшов нагору та вдягнутися, у моєму житті набиралося рожі пот, тож довелося спорушнити їх у раковину у ванні. Коли зійшов вниз, на кухонному столі лежала газета. На першій сторінці там було ось що. Щоденний вісник. Невідомий благодійник розчищає дорогу. Безкорисна дія дає можливість відкритися безкоштовній їдальні. Хонтовина, що переаналізувала місто та зупинила багато найважливіших служб, погрожувала закриттям безкоштовної їдальні, єдиного місця, де чимало нужденних людей можуть держати гарячу їжу, та Різдво та невідомий підліток весь світ вечора розчищав тротуар біля церкви, щоб цього точно не сталося. Ну, газета не зовсім правильно зрозуміла цю історію, проте дивіться, я не стану. Вас ця стаття надихнула мене на новий випуск «Базіки на районі» і б'юся об заклад, що ми зможемо продати масу примірників. Ну, от і все. Ми прочитали
вже повністю шосту частину щоденника Слобака. В наступній серії нас чекає нова книжка. Але цю книжку ми вже будемо читати в наступній серії. Зараз став лайк і підпишися на канал, тому що ТВ. До побачення!